Istoria evreilor din Bucovina este una de peste 500 de ani, de la sfârșitul secolului al XIX-lea și până la începutul primului război mondial. Comunități evreiești independente existau în Cernăuți, Storojineț, Vișnița, Suceava, Seret și alte localități. În 1774, când Bucovina trecea la Imperiul Austriac, în țara Fagilor erau circa 560 de familii evreiești. Єврейська громада в Чернівцях і на Буковині існувала протягом всієї історії краю. З найбільшим розквітом, ми знаємо, в 19 столітті і до Першої світової війни. Тут народилися і жили видатні постаті не тільки суто єврейської громади, а світової культури, літератури. Язик ідиш, який на сьогодні почасти вважається мовою, що відходить, він тут був на вулицях, причому навіть в 70-х роках, початок 80-х років ХХ століття, це розквіт Радянського Союзу, на вулицях Чернівців говорили ідиш, що було майже неможливо в усіх інших містах Радянського Союзу. Що стосується єврейської громади Чернівців сьогодні, вона стала значно менш чисельною, ніж раніше. В різні періоди єврейська громада доходила до 70% населення міста Чернівців, 30-40 в різні періоди, і відігравала визначальну роль в існуванні міста. În momentul de față, în Cernăuți, sunt multe nume de străzi și clădiri care au un trecut istoric evreiesc. În diferite perioade ale istoriei orașului Cernăuți, evreii constituiau 60-65% din populația capitalei Bucovinei. Peste 300 de clădiri istorice din Cernăuți au fost ridicate de comunitatea evrească sau din fonduri evreiești. Понад 300 великих будівель історичної частини міста збудовані єврейською громадою або на кошти єврейської громади. Це не мова про окремі будинки, це саме про великі будівлі. До прикладу, будівля теперішнього медичного коледжу, будівлі, де розміщений, скажімо, Чернівецький ліцей номер 1. Це все будівлі, які були збудовані єврейською громадою та для потреб єврейської громади в різні часи. Безумовно, на сьогодні нас значно менше. Якщо говорити про кількість членів громади, це найбільш розповсюджене питання, однак найбільш складне, оскільки є декілька підходів до підрахунку. Ми знаємо класичний підрахунок, так званий галахічний, тобто євреєм є людина, що народжена від мами єврейки. Таких людей в Чернівцях на сьогодні ми знаємо близько від 1,5 до 2 тисяч осіб. Є підхід держави Ізраїль, який виражений в так званому законі про право на повернення, де євреєм, людиною, що має право набути громадянство держави Ізраїль, є будь-хто, хто має хоча б одну бабусю або одного дідуся євреєм. Таких людей оціночно в Чернівцях понад 5 тисяч. Ну, є третій підхід, де ми знаємо, що в Чернівцях, якщо добре пошукати, то майже кожен може знайти у себе єврейське коріння. Радянський період був позначений еміграцією решти буковинського єврейства спочатку у Румунію, а потім в різні країни світу. Він був позначений заміною населення, тобто на місце буковинських євреїв приїхали радянські євреї, і таким чином вони замістили буковинське єврейство частково в статистичному плані, але вони не замістили їх у духовному плані, тому що це були люди, які мали інший культурний тип або мали навіть носіями іншої культури були, хоча вони теж були євреї. Все-таки радянська влада позначилась на них, і таким чином в нас немає такої безперервності цієї лінії. Ми говоримо про те, що є певний злам цієї історичної лінії, і цей злам дається в знаки сьогодні, тому що єврейська громада Чернівців і Буковини переважно складається з от саме тих людей або нащадків тих, хто приїхав сюди у Чернівці на Буковину після Другої світової війни. Ось, і це люди
які достатньо багато вібрали в себе радянської культури і радянського менталітету, звичайно. Хоча, знову ж таки, від покоління в покоління кількість цього радянського менталітету зменшується, тому що молоді люди, вони все-таки стараються йти в ногу з часом, але насправді молоді не так багато. І середній вік членів єврейської громади сьогоднішньої, він досить високий. З тієї будівлі, яка дісталась єврейській громаді, залишився лише фасад, оскільки будівля була фактично зруйнована і повністю відроджена, відреставрована, відбудована з нуля. І 2011 року вона відкрилась повноцінно для потреб єврейської громади. Нині тут розміщений центр єврейського життя, де діють класи для дітей, де є не тільки навчання історії та традиціям єврейського народу, але й позашкільне навчання звичайним предметам, таким як математика, література, англійська мова тощо. Єврейська громада святкує всі свята, і, як це бачать чернівчани, часом це відбувається і на вулицях міста, і досить голосно. Що стосується важливих проблем, це передусім питання єврейського цвинтаря. Цвинтар на вулиці Зелені, або старе єврейське кладовище, як називають в Чернівцях, воно і надзвичайно важливе, і надзвичайно цікаве. Там поховані визначні постаті і Буковини, і світової культури, і релігійної традиції єврейської. Воно потребує реконструкції та реновації. Якщо його довести до ладу, скажімо так, культурне значення буде цілком співставне з Личаківським цвинтаром у Львові та Байковим кладовищем в Києві. Це самостійний, повноцінний об'єкт туризму. І водночас цей цвинтар має велике значення для громади, оскільки для євреїв є надзвичайно важливо бути похованим на єврейському кладовищі з точки зору релігії та традиції нашої. У нас в Садгорі є Оель, святе місце, де похований Ребе Фрідман, який став засновником цілого руху в хасидизмі. Це садгірські хасиди, хасідім Садігура. І вони пішли з того місця. Садгора тоді була окремим невеликим містечком. Вже протягом багатьох років це є один з районів міста Чернівці. Нині відбудовано Оель, тобто місце pоховання, яке є місцем паломництва для багатьох хасидів. Evreii din nordul Bucovinei țin cu sfințenie la obiceiurile și tradițiile lor determinate de sărbătorile consacrate de religia iudaică, comemorări religioase sau laice ale unor evenimente însemnate sau personalități din istoria evreilor și alte zile festive din viața poporului evreu. З 2001 року по сьогоднішній день я є керівником такого унікального, будемо казати, на Україні, не тільки на Україні, а в Європі, визнано в Європі ансамблю, так він називається, оркестр єврейської музики під керуванням Лева Фельдмана. Єврейська національна ортодоксальна музика починається з поняття такого, як клезмер. По-різному його називають це. Хтось каже клейзмер, хто каже клезмер. Є точно обосноване, обґрунтоване це слово. Клей, це на івриті, навіть це древня єврейська мова на івриті, позначує інструмент, слово інструмент. Змер це наспів. Получається співучий інструмент. Якщо взяти це за слово з'єднати, співучий інструмент.